Adidas атакує Росію, або біда зненацька спіткала сонцевських пацанчиків і не їх одних. Відомий світовий бренд спортивних товарів Adidas долучається до антиросійських санкцій. Компанія вирішила закрити до кінця року 160 своїх офіційних магазинів по всій Росії. Це заявив під час телеконференції з інвесторами фінансовий директор фірми Harm Ohlmeier. На сьогодні Adidas уже закрила більше сотні торгових точок Росії. За словами фіндиректора, свої магазини їм доводиться ліквідовувати через те, що Росія залишається єдиним регіоном, де стрімко падають доходи. Враховуючи, що нові санкції, затверджені США, вже набули чинності, Ohlmeier припускає, що, цитую, російський ринок і далі буде скорочуватися після 4 років санкцій та великої залежності від вартості нафти. Це кінець цитати. До слова, свої магазини в Росії Adidas почав поступово закривати ще у 2014 році, а роком пізніше компанія припинила роботу одразу близько 200 фірмових торгових точок.